До нашого ефіру доєднується скайпом експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні! Да, добрий день. Дякую за запрошення. Дякуємо, що доєдналися. І одразу ж з першого питання, ми усю зиму чекали, чесно кажучи, на таку підступну дію ворога, але минула зима таких масованих атак не було. Чому зараз, коли потеплішало і коли нібито нам би здавалося, що ми більш готові до таких дій росіян? Ну, я вам скажу, що, на жаль, ці удари, які відбулися, такі, які завдали дійсно величезної шкоди праці та виробництва електроенергії, так, вони показали, що на превеликий жаль, якби ремонтні роботи у 2023 році, в літній період, в осінній період, як ми пам'ятаємо, то фактично енергосистема була готова десь на 75%, якщо так оцінити її. Але це стосувалося тільки підстанцій, тобто це пропускні потужності, які з'єднують виробника електроенергії, АЕС, ТЕС, ГЕС і споживача, нас з вами. І відповідно, на жаль, друге питання, що не вдалося за літо минуле, за осінь, вирішує за питання захисту навіть підстанцій, ці бігбеди, так звані ці системи, такі такого сітки з каменями, просто кажучи, мішки там, так, які планували встановити бетонні блоки, потім, зрештою, монолітні залиті системи, які повинні були побудовані. Наскільки я знаю, що практично тільки 30% реалізовано агентством відновлення, так, от, ну, яке очолює Мустафа Найєм. Так, він, до речі, якраз відзначився дуже дивною заявою, що під час цієї атаки вдалося якраз все вирішити, всі питання, спрацював захист. Ну, дуже дивно, насправді. Я якби не буду оцінювати, але, на жаль, якби результати ми маємо інші. Але кажу, ця атака, вона характеризується тим, що фактично це вперше Росія завдає ударів по генеруючим потужностям, повноцінні удари. Тобто, раніше це все стосувалося в основному підстанцій і об'єктів «Укренерго». Те, що стосувалося прифронтових зон, там, де також знаходяться теплові електростанції, то фактично мова йшла про, ну, скажімо так, поряд з ареалом, з театром воєнних дій такі удари відбувалися. А в 22-23 роках, коли завдавали ударів там по ТЕС і ГЕС, то це стосувалось підстанцій, які знаходяться на цих об'єктах. Це велика різниця. Тому от ми, в принципі, побачили в цей період ударів те, що нас могло чекати зимою. Тобто те, що в Харкові, в Одесі, я думаю, це було би, знаєте, екстрапольовано і розширено по території всієї України, на жаль. Тобто в силу теплої зими, так, і відсутності ракетних ударів, відсутності, їх практично не було в об'єктах енергетики. Хто би що не казав, це можна тільки, знаєте, щось придумати, скажімо так. Вони були мінімальні, вони стосувалися окремих там точок, але таких масштабних, як в 22-му, до лютого, фактично, 23-го року, такого ми не побачили, і слава Богу. Але зараз ситуація інша. Ну, це не моє питання, але мені здається, на мою думку, і я можу просто повторити навіть те, що я також і чую, я з цим солідарний, так, що це може стосуватися, можливо, потенційними якимись наступаючими діями росіян, планами, тому що Харківська область, Запорізька область – це фронтові зони, там багато об'єктів, пов'язаних з ремонтом, логістикою воєнних об'єктів, в першу чергу. І це дуже важливий фактор. Пане Юрію, Але в цілому для системи енергетики, для енергосистеми, цей удар, так, він характеризується тим, що, скоріше за все, наступну зиму ми будемо зустрічати десь на 2/3 своєї потужності. От вся енергосистема. І це проблема, тому що третя зима, ну, я казав, що друга зима не буде теплою. Я не вірив в це. Вона відбулася теплою, слава Богу, пройшли її. Але третя зима, ну, це дуже малоймовірно, чесно вам скажу. Тому треба готуватися серйозніше до наступних зими. Багато чого від грошей залежить, які нам будуть давати. Тому що це ключове питання. В минулому році не вдалося відремонтувати багато всього через відсутність грошей практично, допомоги. Те, що ми виділяли через бюджет, грубо кажучи, свої каси, яку нам дають на державу, да? Ну, той умовний дефіцит, да, який у нас є, нам дають допомогу, і ми звідти забирали. Пане Юрію, але окрім прифронтових територій, як ви вже згадали, це Харківська область, це Херсонська область, це Запорізька область, ворог цього разу завдав удари також по об'єктах в західних областях. Яка тут мета і ціль ворога, на вашу думку? Ну, дивіться, Ладижинська ТЕС і Буртинська ТЕС, вони важливі. Ладижинська, в першу чергу, тим, що це фактично такий, ну, глядачів, щоб було зрозуміло, це такий з'єднувальний місточок, так, який з'єднує енергосистему умовно-західну і південно-східну. Так. Тому її знищення, так, ну, потенційно там не є повністю знищення, але збитків завдано колосальних, дійсно. Я думаю, що до осені можна буде говорити про відновлення
роботи і Ладижинської, і Бурштинської ТЕС, але не в повній мірі, в якій це було раніше. І це проблема. Тобто, в принципі, намагання ну, розпосередити, ослабити енергосистему, розділити її, так, воно присутнє. І це просто буде відображатися в майбутньому на поставках енергії для населення. От буде літо найближче, я думаю, ми все це зможемо відчути. Якщо не буде проведено ну, надзвичайно оперативних і надзвичайно таких, знаєте, швидких ремонтів, і не будуть віднайдені всі ресурси, це стосується і компанії ДТЕК, в першу чергу, бо це їхні об'єкти. Ну, я все, чесно кажучи, слабо вірю, але ну, можемо і таке побачити. Можуть бути такі кроки здійснені. А які об'єкти буде найважче відновити, на вашу думку? Пане Юрію? Да, я слухаю. Питаємося, які об'єкти, на вашу думку, буде найважче відновити? А, відновити? Ну, я думаю, що мова йде про Дніпрогес, тому що Дніпрогес постраждав дуже суттєво. І в кращому ми можемо це побачити. Ну, запуск станції з частини тільки ближче до зими, тільки один об'єкт працювати і на повну потужність. А відновити повністю, це, я думаю, в кращому випадку десь на 26-й рік, ну так, якщо дивитися малювати перспективу. В тяжкій ситуації Харківська ТЕЦ 5, це були офіційні заяви, можна тільки просто підтвердити те, що дійсно, що там ну, мінімум це 2 роки для того, щоб хоча б станція працювала десь на своїх потенційних 30%. До 50%. Це такі плани, але наскільки вони будуть реалізовані, ми побачимо. Пане Юрію, чи може бути так? Ми частково говорили про те, що об'єкти будуть відновлювати, про кошти, які потрібні на їхнє відновлення, але чи може бути так, що і держава, і приватні власники покладуть цей обов'язок або цей тягар на споживачів? Або, простіше кажучи, просто піднімуть тарифи на електроенергію? Ну, розумієте, якби можна іронічно сказати, ну покладуть вони на споживача цей обов'язок, а споживач просто не зможе оплатити його. Плюс я вам скажу, що навіть якщо мова йде про підвищення тарифу на електроенергію, то в будь-якому випадку цих грошей просто не вистачить. Навіть якщо підняти сьогодні з 2 гривні 64 копійки, ну там є плани, вони залишаються. Я думаю, вони будуть реалізовані, можливо, навіть в цьому році, скоріше за все, дуже висока ймовірність. До 3,5-4 гривень, отакий коридор. Може там буде сітка вже більш така лояльніша, скажімо, до споживача за обсягом споживання. Бо один тариф на всіх, ну це якось, не то, що не цікаво, знаєте, хотів би пожартувати. Це не ринково, це не справедливо, так, просто-напросто. Але це не за рахунок споживача може відбутись виключно. Це дуже примітивно, чесно вам скажу, щоб люди це розуміли також. Треба підвищувати? Треба, бо втрати є. Не тільки втрати, мається на увазі збитки від воєнних дій, від ракетних ударів, а просто енергосистема потребує коштів і на ремонти, в тому числі і на підтримку своєї життєдіяльності. Але от відбудова – це виключно питання або бюджету, або зовнішньої допомоги. Тому що навіть ДТЕК, він об'єктивно, хоча я бачив, що вони там так хорохоряться і кажуть, що ми самі будемо вкладати кошти, але дуже малоймовірно, що їм вистачить. Тобто 50%, до речі, те, що вони заявляли, що в них пошкоджено їхнього об'єктів, це пошкоджені. Але вони повноцінно зможуть відновити частину об'єктів, але, скажімо так, мінус 30% від своїх потужностей, скажімо, там на вчора, да, у них буде ця проблема. Тобто вони не відновлять їх відразу. Це вже дійсно питання там, ну навіть не місяців. Я думаю, це в кращому випадку до зими вони спробують підготувати об'єктів. А так це вже 26-й рік, уже 25-26-й рік. Що ж, пане Юрій, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до нашої розмови. Юрій Корольчук, експерт з енергетичних питань, був гостем цієї частини нашого ефіру.